И в сердце вызывается ритма мова, и в голосе я с ним имя твое просяю, наче зірка світанкова, сродина гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечізу, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, котрим немає меж, не згубися, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки в серці буде рідна мова.